програму. Це і тепер розглядаємо ще дві теореми. Ще дві теореми. Теорема 112. Теорема 112. Підпростір E є прямою сумою підпросторів U і U ортогональне. Підпростір E є прямою сумою підпросторів U і U ортогональне. Тоді і лише тоді, коли U, коли підпростір U є A, не виражено. Тоді лише тоді, коли підпростір У є А не вираженим. Доведення. Ну, насправді тут у нас доведення необхідність і достатність, але ми будемо все доводити одразу, тому що так очевидно. Да? Значить, якщо L є прямою сумою підпросторів У і У ортогональне, то звідси впливає, що це буде рівносильно тому, що перетин У і У ортогональне складається лише з одного 0 вектора. Перетин, якщо У і У ортогональне складається лише з одного 0 вектора, за пунктом 7 це буде коли тоді лише тоді, коли ядро обмеження А на підпросі У складається лише з одного 0 вектора. Якщо ядро складається лише з одного 0 вектора, це буде коли тоді лише тоді, коли функція А обмеження на У буде невиродженою на підпросторі У. А якщо функція А від У, А обмеження на У є невиражена на підпросторі У, то це за означенням буде тоді лише тоді, коли сам підпростір У буде А не виражений. Ну, що, по суті, і треба було довести. Присядьте, будь ласка. Спонсори, які витрачають нас, точніше, свій час на те, щоб послухати нашу лекцію. Сергій Володимирович, найголовніший спонсор, тому що він веде записи усіх цих лекцій, їх обробку, ми йому завдячуємо. Взагалі, ці ідеї... Давайте спочатку це зроблю, а вже потім... Ні, ну ви зробите, ви ж нікуди не дінетесь. Якщо ви не зробите, то ніхто не побачить оцю подяку, тому... Ми дякуємо зараз вам, ще раз і ще раз, за цю можливість. Як ви знаєте, в книжках пишуть, дякуємо там такому-то професору, який запропонував ідею прочитати цей курс. Ну, так само і ми вам дякуємо. Так, нашу теорему 112 довели. Ну і що слід сказати, що якщо у нас базис є один і так далі, є N, є A ортогональний, то вочевидь в цьому базисі у нас квадратична у нас симетрична бінлінійна функція буде мати ось такий вигляд. А йде в серед, буде дорівнювати А1, Х1, Y1, плюс і так далі, плюс А, Н, Н, Xn, Yn, а всі решта елементи будуть рівні 0. Якщо у нас буде ось такий запис, то точніше, якщо база буде А ортогональним, то функція бінлінійна буде мати найпростіший вигляд. І зараз ми доведемо твердження, яке говорить, що для довільної симетричної функції А ортогональний базис існує. Що для довільної симетричної лінійної функції А ортогональний базис існує. Теорема 113. Симетричної лінійної функції
другі, є один, і так далі, є N. Базис N, який буде A, ортогональним базисом. Доведення проводиться методом математичної індукції. Доведення проводиться методом математичної індукції за розмірністю підпростору L. Ну, давайте напишемо за розмірністю підпростору L, який розмірність якого дорівнює L. Наші бази індукції це L дорівнює одиниці. Да? Наші бази, коли L дорівнює одиниці. І випадок плюс випадок, коли функція А у нас потужна рівна нулю, вони є очевидні. Значить, якщо розмірність векторного простору дорівнює одиниці, то тоді у нас кожен вектор він буде ортогональним, тому що інших векторів просто, які не колінарні, інших векторів в базисі просто не буде, а тому це співвідношення буде виконуватися. І якщо ми беремо А тотожню рівна нулю функція, то там будь-який базис він буде А ортогональним. Тому що будь-який завершення, які ми взяли, якщо функція тотожна рівна нулю, то ця рівність буде виконуватися. І так, нехай N у нас більше рівне 2, тобто нехай розмірність N, яка дорівнює N, більше рівне 2, і функція А тотожньо відмірна від нуля. Я стверджую, що тоді існує вектор Е1 в просторі L такий, що А від Е1 Е1 відмінно від нуля. Ну і тепер доведемо, що такий вектор існує. Припустимо, що це не так. Нехай такого вектора не існує. Тобто нехай для довільного x, який ми візьмемо із L, а від x дорівнює 0. Але, оскільки ми беремо, що функція А у нас не є тотожньо рівною 0, то це означає, що існують якісь вектори А в просторі L, такі, що А від А в все ж таки відмінно від 0, оскільки функція А не тотожньо рівно 0. Тоді розглянемо А від А плюс Б, А плюс Б. Значить, оскільки функція у нас бірмінна, тоді ми будемо мати, що це буде змінити А від А, А плюс А від А, Б плюс А від Б, А плюс А від Б, Б. І тепер дивимось, А від А, А дорівнює 0, оскільки для дорівнює Х, А від Х, Х дорівнює 0, так само А від Б, Б дорівнює 0, значить я їх виписую. Значить, у нас виходить, що А від А, Б, оскільки функція у нас симетрична, то А від Б дорівнює А від А, Б. Значить, можна поміняти місцями, і таким чином ми отримаємо, що це дорівнює 2 А від А, Б. І це у нас, оскільки ми брали, що для дорівнює Х, А від Х, Х дорівнює 0, ми маємо, що це дорівнює ось тут, дорівнює 0. Значить, звідси впливає, що А від АВ дорівнює 0. Ну, насправді, я знову ж таки тут трошки певним чином відбувається легке таке надувательство слухачів у тому плані, що всі ці міркування вони дійсно виконуються в числових полях, тобто під поля комплексних чисел. Ну і навіть більше вони виконуються в усіх полях, характеристика яких відмінна від двох. Це для спеціалістів, які знають. Може, на наступний рік ми про це в електронному конспекті я виправлю ці всі, щоб було все більш точно в електронному конспекті. Але от наше для числових полів, тобто для підполів поля комплексних чисел, нам насправді це треба, тому що насправді наша ідея розглянути так звані евклідові простори, тобто простори над полем дійсних чисел.
Значить, з цього співвідношення, якщо 2 помножити на АНБ дорівнює 0, то ваше дійсно АНБ дорівнює 0. Значить, таким чином ми довели, що існує вектор Е1. Чому? Тому що ми прийшли до суперечності з чим? З тим, що А від АБ відмінно від 0, ми показали, що воно дорівнює 0. Значить, наше припущення про те, що дорівнює вектор, квадрат дорівнює вектор не рівня 0, є хибним, вірне, протилежне до нього. Тобто існує якийсь вектор. Ну, знову ж таки, мається на увазі, що вектор тут, вочевидь, цей вектор має бути не нульовий. А вектор має бути не нульовий. Значить, такий вектор існує, що це виконується. Тепер все легко і просто. Розглянемо підпростір У, який породжується оцим вектором Е1. Значить, і вочевидь, він буде А не вираженим підпростором. Чому? Тому що значення функції на ньому, якраз ранг функції буде дорівнювати одиниці. Отже, він буде не вираженим, а отже, за теоремою 112, L буде розкладатися в пряму суму Е1 і ортогонального доповнення до Е1. Розмірність підпростору Е1. 1, значить розмірність ортогонального доповнення буде n-1. Значить, за припущенням індукції для цього підпростору у нас існує А ортогональний базис, який складається з векторів Е2 і так далі Ен. Дописуємо до нього вектор Е1 і отримаємо А ортогональний базис простору L. Ставте на паузу. Пару хвилин.